Дорогі наші захисники і захисниці, у це світле свято Різдва Христового хочемо щиро подякувати вам за вашу мужність та силу, за те, що тримаєте небо над нашими домівками і даєте нам можливість зустрічати Різдво в теплі та спокої. Нехай новонароджений Христос оберігає вас на кожному кроці, дарує силу, віру та надію. Нехай різдвяна зірка освітлює ваш шлях, а молитви рідних і всього українського народу зігрівають ваші серця. Молимось за кожного з вас і пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Ваша відвага назавжди в наших серцях. З Різдвом Христовим! Нехай Господь дарує вам захист, мир і якнайшвидше повернення додому з перемогою. Слава Україні!